Без довіри ми можемо тільки один заклад побудувати. Ну, і, тюрму, так? Так, тюрму. Ковід загнав був ніби в бульбашки, але він навпаки відкрив нам інший світ. Якщо ти раніше там боявся відкрити, закрити якусь справу, зараз, як мінімум, маса людей може сказати, так, ковід. Ну, я відмовив кота. Да. Будучи у владі, це ілюзія, що ти чимось керуєш. Керує система завжди. В народі часто мене називають тошнотик. Майдан – це був такий серйозний стрибок в свідомості людини. Це така трагікомедія, мені здається. Зараз панує в суспільстві з ковідом, з війною. Я щасливий, коли буду довго помирати в пам'яті людей. Я коли прийшов в обласну адміністрацію працювати, я був у відділі комунікації з громадськістю, ага. А вас вже не було, ви вже були в Індії тоді. І мені постійно хтось розказував, ах, Мацеха нема, Мацеха нема. Я думаю, хто такий Мацех? Сьогоднішній наш гість Олег Мацех, всі його регалії є в описі, їх зараз можна було би зачитувати хвилин 10. Тому вітаю, дякую, що погодились прийти, але я вас хочу запитати. З тих всіх регалій, з того всього періоду вашої діяльності, що ви хочете, щоб люди точно про вас знали? Ну, знаєте, колись мені владика, покійний Гудзар, сказав, останні будуть першими, так що краще ми регалії залишимо позаду. От. А, знаєте, для мене людина живе не коли вона помре, а доки вона в пам'яті. І в пам'яті має лишитися відчуття, а не що мають і як знати. Я хочу. Ну, я завжди мрію і роблю все, щоб десь залишитися в пам'яті. Я щасливий, коли буду довго помирати в пам'яті людей. Ну, є проєкт «Стил тих Київ», більш ніж впевнений, що львів'яни точно надовго ще запам'ятають, ми до нього повернемося. Останні два роки ми знову говоримо про довіру до влади, довіру один до одного. Ви робили бієнале довіри. Я був на сніданку на Вірменській, це було прекрасно. Шкода, що зараз нічого ж такого не відбувається. Хоча, думаю, може це і до мене теж, чому я такого не організовую. Але, в принципі, як ви оцінюєте за три роки, на що це вплинуло? І як загалом зараз повертати довіру один до одного? Я вже не кажу там про владу чи якісь інші інституції. Ну, довіра – це взагалі, я вважаю, одна з найважливіших якостей в людини, одна з дуже важливих якостей в житті суспільства. Якщо ми візьмемо це базове поняття віра, це довіри. Тобто без довіри не буде ніколи віри. От, і ви ні в що не повірите, якщо ви не навчитеся довіряти. Тому без довіри неможливо будувати бізнес, без довіри неможливо будувати стосунки, сім'ю. Це база взагалі у взаємовідносинах людей. І без довіри ми можемо тільки один заклад побудувати. Ну, і, тюрму, так? Так, тюрму. Тобто, тому що там люди все зробили, щоб їм не довіряти. Але якщо ви будуєте замість бізнесу тюрму, де ви ставите всюди камери, за всім слідкуєте, контроль, примус, я вважаю, ну є книжка, я забув, «Жорсткий менеджмент», от, де базується саме на довірі. Це успішні компанії, але якщо ми дивимося в контексті десятиліть, століть, то ніколи не буде успішної компанії, яка базована на недовірі. Точно так само, ну, як хтось колись, один мудрець сказав, якби світ жив око за око, всі би вже давно сліпими ходили. Тому в один момент у всіх війнах починається довіра. Довіра – це не коли ти щось робиш і чекаєш навзаєм від такого ж відношення. Ні. Довіра – це коли ти готовий втратити. Тобто ти розумієш, ти довіряєш, і коли тебе обдурили, ну, окей, чувак, ти мене втратив, але я не втратив тебе. Ну, тобто це дуже глибинне поняття. Сьогодні, якщо ми
Ну, мені якось 3 роки тому, коли ми робили бієнале довіри, зараз я би не сказав, що воно довіра виросла в суспільстві. Суспільство якось в якійсь мірі перетворилося на фарс. Все, що відбувається, ну, навіть то, що зараз ми чуємо про війну, це така трагікомедія, мені здається. Зараз панує в суспільстві з ковідом, з війною, з президентом, з владою. Не знаю, якийсь дуже дивний стан суспільства, взагалі світу. І я ніколи не прогнозую, бо прогноз – це невдячна річ. Я живу тут і зараз, ми тут сидимо, говоримо, і я довіряю вам. Я взагалі будую стосунки, вважаю, що правильно будувати стосунки, що ми зобов'язані, ми повинні довіряти один одному, поки люди не доводять зворотнього. Тоді вони йдуть в тюрму. Але поки люди довіряють, ти перший раз побачив людину, і це, в принципі, коли я, от мама моя живе в Австралії, це норм. Це, ну, ми до них приїжджаємо і думаємо, Боже, вони як діти. Вони реально, вони, не маючи підстав не довіряти, вони довіряють. Ну, тому є такі поняття, появляються презумпція невинуватості. І ми не вішаємо шаблони, ярлики на владу, на інших людей. Тобто ми на старті починаємо довіряти. В принципі, якщо ми беремо українське суспільство, воно має закладену таку норму, ну, воно на глибинному рівні, ця довіра закладена. Ми це бачили на Майдані. Ну, проявляється тільки в критичний момент? Так, але для українців є така проблема, що вони не вміють жити в довірі в повсякденному житті. Має статися криза, стрес. І тоді ми починаємо жити іншим життям. Не знаю, я не вішаю ярликів, не ставлю оцінок, ну, тому що вони коли ще я з Гриценком починав громадянську позицію, там Горбулін був, він такий теж мудрий, він сказав, що кожен дивиться на світ через вушко голки свого сприйняття. Тому будь-які оцінки, будь-які оцінки людей, подій та будь-чого, вони, це дуже невдячна справа, вони виключно лежать в форматі нашого дуже, не то що такого, а такого малюсінького сприйняття світу. Ну, воно десь за останні 3 роки навіть звузилося, бо ми закриваємося в своїх бульбашках, сидимо окремо, навіть не хочемо інших слухати. Тому чи можливо у 22-му році якісь подібні, ну, події? Я би так не казав, що ми не хочемо. Нас загнала була ситуація, ковід загнав був ніби в бульбашки, але він навпаки відкрив нам інший світ. Тобто, знаєте, зовнішній світ – це не означає, що ти розвиваєшся. Ну, життя в соціумі, до нього треба бути готовим. Тому що коли ти живеш в соціумі, ти живеш не своїм життям дуже часто, ти живеш життям дітей, сім'ї, роботи. Ти не маєш часу заглибитися і заглибитися у свій світ, а він є безмежний. І ми можемо щось міняти назовні тільки при умові, що ми міняємо щось в собі. Ми ніколи не змінимо людей, я не зміню вас, чи я не зміню своїх дітей. Я став менше їсти м'ясо, так що ви частково точно вплинули на мене. Ви не тому, знаєте, чому ви почали? Тому що я перестав його їсти. Та ви тобто, перестали, я попав на зустріч головно. Якби я ходив і всіх насилував і розказував, тому навіть той же шомном-ном – це відсутність насильства. Але це інший концепт веганства, який в більшості сповідується, до якого звикли. Де коли ходять з плакатами, з битими тваринами, де на тебе, ну, це як заходиш
як в православну церкву, і ти, якщо знала би, ти там католик, чи ти до мусульман заходиш, і там всюди жорстко тебе відкидають, якщо ти не їх віри. І якщо ти не веган, то якщо ти їш м'ясо, окей, ну це твій вибір. Для мене, я навіть не намагаюся якимось чином спонукати і заставити людей, ну, навіть не то, що заставити, я навіть не хочу робити щось, щоб в бік людини робити будь-яке насильство. Я вважаю, це суть веганства. Тобто не вбивство, не експлуатація, ще інший рівень, відсутність насильства. Як один філософ сказав, що ваша свобода закінчується там, де починається мій ніс. Тому саме нести веганство, чи будь-яку, якщо ти несеш щось суспільству, починай з себе. І показуй приклад. Все. А хто захоче, підтримає. Тому ті ж омном-ном ресторани, вони саме побудовані на концепції «vegan for non-vegan». Тобто ми запрошуємо будь-кого, і веганів, і не для веганів, не веганів. Ми показуємо, що ми абсолютно нормальні люди, живемо повноцінним життям, повні енергії, п'ємо каву, алкоголь, їмо дуже смачну їжу. І показуємо приклад, що при тому можна жити без насильства, без експлуатації, без вбивства. Ми до омном-ном ще точно повернемося і взагалі про цю культуру у Львові. Я єдине, що тут зроблю ремарку, що це просто дали додатковий вибір мені. Тобто я раніше не мав вибору то або то. Завжди м'ясо, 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 а тут ідеш, в один момент з'явився омном-ном, ти, о, давай попробуй. Давайте ж такі прогнозів ми не робимо, а зробимо малесенький, не знаю, звіт, підсумок року. Що вас найбільше вразило у 2021 році в Україні і в українців? Що запам'ятовується, які події? Знаєте, я не знаю, як сказати. Справа в тому, що мене такий особливий підхід до життя. Я не сказав би, я щось запам'ятовую. Я живу оцим моментом. Мені важливо, що я роблю тут і зараз. Я будую своє життя на цінностях. І зосереджений на цьому моменті. В принципі, мене так навчили медитації, мене так навчила Індія. Бо важливо не те, що було, не те, що буде. Бо те, що було, воно вже пройшло. Що про нього згадувати? Можливо, відчуття, які мені цей рік дав, він пронісся, це я скажу. Він просто якось пронісся так, якби... Я би не сказав, що щось, якісь події, він... Дуже незвичний, бо він такий, я би не сказав, що він і дуже важливий, і що він неважливий. Ну, він, напевно, був підготовчим в очікуванні чогось, не знаю чого. Тобто, я би не сказав, що в ньому якісь були великі події. Я можу сказати тільки для себе. Своє точки зору, що він пройшов для мене в дуже напруженій роботі. Тобто ситуація непроста в бізнесі зараз особливо. Але з іншого боку, як не дивно, він є кризовий. Я не скажу, що він не кризовий. Він кризовий для тих, хто це бачить. Він дав дуже багато можливостей для різних, для бізнесу. Але він, скажімо, на той момент, як ніби щось застигло, з іншого боку, всі цього року кудись бігли. І ця якась така біготня, хто готувався, з точки зору бізнесу, ми зробили зріз з ринку стоматології. Ринок стоматології виріс на 30% в такій от
ми повністю взяли. Ну, але я можу сказати причини. Це з одного боку пов'язано з тим, що закрилися державні клініки. Багато в чому перейшли на госпрозрахунок, на приватну. І якщо раніше баланс був 30 на 70, стало 70 на 30. І просто зараз відкривається шалена, величезна кількість стоматологічних клінік. І це нестримний ріст. Ми бачимо ніби ковід, але почалася якась, якщо йшло розмірене життя, ми бачимо швидко, як ресторани закриваються, відкриваються. Тобто це час для експериментів. Тобто можна зараз спокійно, якщо ти раніше там боявся відкрити, закрити якусь справу, зараз як мінімум маса людей може сказати, так, ковід. Ну, я відмовка, так. І вони спокійно закривають, розуміючи, що немає репутаційних втрат. Ну, бо всі розуміють, ну так, так, ну що. Там головна причина, під неї все є причина, є відмовка. Але це, знову ж таки, дає, я побачив, з одного боку, більш легше сприйняття життя. Тому що, тобто, якщо не брати банально, там, що там не прийняли там голову САП, чи там ще я взагалі. САП, ДБР, там у нас є багато. Просто якщо в один момент я взагалі фактично перестав звертати життя на те, що відбувається в політиці. Я сам в ній був. Це настільки тимчасове явище. Якщо ми з Юля, Петя, Ваня, Вітя, яка різниця? Тобто це все настільки тимчасові речі, вони, будучи у владі, це ілюзія, що ти чимось керуєш. Керує система завжди, тобто усталена система. Керувати буде тільки той, хто прийде і набереться сміливості зламати себе, але він зламати систему, але він зламає себе точно. Тому про це навіть нема що говорити. Про те, що відбувається в політичному просторі, це ми поговоримо тут. Через рік це нікому слухати не буде цікаво. Але все те саме, тільки головні герої зміняються. Так, просто змінюється. Треба шукати, що в глибині міняв, які етапи. Ну, Майдан – це був такий серйозний стрибок в свідомості людей, в зміни країни, в зміни векторів, курсу. І дає поштовхи, він дає, це така сходинка-сходинка. Якщо ми говоримо, що зараз змінилося, дійсно змінюється на фоні того, що ми бачимо, що, в принципі, не все так зле. От тепер на наших очах, пройшов Майдан, помирали люди за Україну, це трагедія. Зараз помирають люди від хвороби, це трагедія. Тобто це трагедія в багатьох сім'ях. Але якщо ми пам'ятаємо перші смерті, взагалі пам'ятаємо цей страх, коли ми всі в парки були ленточками перев'язані, ковіду не було, і наскільки ми себе загнали в страх і боялися. Сьогодні на фоні цих всіх смертей ми приймаємо значно простіше і швидше рішення. Тобто я бачу, що я відчуваю, що люди почали легше відноситися до життя, в бізнесі почали швидше приймати рішення. Ну і що, якщо ми говоримо вже про бізнес, що сильно змінилось, просто радикально, це все ж таки кредитна політика. Оці дешеві кредити, там 5% під 5,7-9. 5,7-9 для приватних, для бізнесу під нульові ставки. Тобто ковід тут радикально зрушив, дав можливість для бізнесу отримувати, так як в цілому світі, кредитуватися, і пішли дуже великі зрушення в середньому класі. І це значно буде більший тиск на олігархат, ніж навіть ті прийняті закони, ніж ті войнушки, ніж ті ігри.
Ми не знаємо, що там відбувається. Ми тільки рівно отримуємо ту інформацію, яка... Яку нам дають. Яку нам дають. Визначаєш, це наш. Так, а глибинно люди більше почали комунікувати в сім'ях. Тобто вони почали цінувати подорожі. Тобто цінності вони дуже почали. Вони почали цінувати, що вони можуть з другом піти десь в кав'ярню. Вони почали цінувати то, що вони тільки коли втратили. Ну, побачили, що це може бути втрачене. І вони почали, я би не сказав, що вони почали більше спілкуватись, тому що якби не було інтернету, це би була сила. От, але він дає нам інформаційний такий серйозний спалах, але з іншого боку, він нам робить велику шкоду, тому що ми живемо не своїм життям, ми проводимо час в віртуальному світі, а людина не живе. Ми зараз говоримо з вами не по зуму чомусь. Ви не сказали, давайте, слухай, чувак, давай ми по зуму зробимо конференцію, поговоримо. І це, уявіть собі, якби тут сиділи ще люди, спілкувалися, вже буде зовсім інакше. Тому, на жаль, ковід показав, що можна, він дав іншу небезпеку, іншу загрозу. В багатьох компаніях всі побачили, слухай, а на що працювати отак? Тут можна віддалено. Ну, квадратні метри економимо. І реально світові тенденції. Мій син Маркіян, він працює на Vimeo Product Director в Нью-Йорку. І в них все, Vimeo без проблем. Він ще ж в декретній відпустці. Ні, він вже вийшов. SEO їхній живе, керує компанією з іншої країни віддалено. Вони всі мають право працювати віддалено. Тобто він може приїхати в Україні, працювати в Vimeo. І це, я вважаю, що це несе загрози. Тому що, якщо ми перейдемо просто в віртуальний світ, а ми не народилися, ми не жили ніколи в віртуальному світі, ми жили завжди. Проблема з втратою контакту, цієї емоції, розуміння, і що далі. Людина, якщо ми дуже далеко, сьогодні такий філософський ранок чимось вийшов, але так є. Дивіться, людина, вона ж народилася в... Не в Фейсбуку і не в Зумі. Не в Зумі. Вона жила в природі. Вона завжди, не було міст. Вона жила, вона торкалася дерев руками, вона ходила по землі, вона спілкувалася з людьми, вона постійно була заглиблена в собі, в неї було достатньо часу на себе. Їй, в принципі, все, що потрібно було, це тільки поїсти і споглядати на світ. Тобто вона і бути, мати пару, мати якусь спільноту, комунікувати. І якщо вона знаходила їжу, вона була щаслива. Хвороби сприймалися, якщо ми подивимося, я жив там в Індії, в горах, є як є. Тобто це не є так, всім важко, але як казала моя бабця, знайшов не радій, загубив не плач. Тобто є добре, веселі, є погано, сумні, але воно є як є. І от ця комунікація, це життя, воно давало абсолютно людині оцей зв'язок з природою, з матеріальним світом, один з одним. І в один момент, перше, це такі виразки на тлі планеті появилися. Мене може забанять. Чого? Це міста. От. Вони, це не природні явища, в природі. Невідомо, як колись. І чим більше ми розростаємося, чому? Чи хтось замислювався, чому ми це хочемо? Та
Тому що кожен нас має багато его, кожен хоче величезне его, кожен хоче комфорту для себе. І люди, кожен хоче швидше, більше, краще. І оце бажання «хочу, хочу, хочу», воно призводить до життя, в якому ми опиняємося. Від якого ми починаємо страждати? Появляються віртуальні світи, які імітують матеріальні. Але ми не обдуримо природу. Ковід вніс свої корективи в життя людей, маленькі якісь. Показав, що є насправді, які є проблеми. Він відкрив проблеми, показав. І світ зараз, з одного боку, він застиг в невідомості. Зараз повна непевність. Є перечуття чогось, нічого ще не закінчилось. Ми не вийшли з ковіду. Ми не вийшли з розуміння, яким буде відносини між державами, між країнами. Єдине, що ми дістали шалений кайф, побувши вдома з рідними. Реально. Скажу, більше України став подорожувати. От перед цим інтерв'ю написала дружина, що Візаєр скасував ваші квитки, відмінив рейс, тому що ця країна зараз заборонила українцям їздити до себе у зв'язку з тим, що у нас ніби багато хворих. Нас заставляє маленький вірус. І ти мусиш на весь місяць міняти плани. Міняються плани. Ми вже не можемо собі планувати, як колись. Тобто ми абсолютно спокійно. Для нас, якби років 5 тому ми десь собі запланували поїздку, а її, так сказати, це би трагедія була. Катастрофа. Боже, туди-сюди. Ми собі плануємо, але ми вже розуміємо, що може щось змінитись. Тобто, я більше би запам'ятав цей рік легшим відношенням до життя. Тобто, ми не так трагічно сприймаємо події. І саме от такі речі, можливо, дадуть нові прояви в житті. Тобто люди будуть легше починати бізнес, вони будуть підходити до життя якби легше. Я не можу сказати краще, я не кажу легковажно, це інші речі. Це різні речі. Тобто легше, але відповідально. От, хоча там, де буддизм, там відповідальності зовсім немає. Тому повернемося зразу майже до 70-х років. Я вичитав у Вікіпедії, ось, стаття, на яку там посилалися, недоступна, тому зараз будемо перевіряти. Вплив на виховання мав Дзідзьо, який був священником, отець-декан у місті Коломия. Це так? Так. Як він на вас вплинув? Дивно, що стаття недоступна, вона була ще недавно. Це, можливо, питання ще провайдерів, до яких сайтів він дає доступ. Так. Як дідусь на вас вплинув? Як це потім вплинуло на появу бізнесмена в кінці 80-х, на початку 90-х? Не будемо казати, там, як тоді система визначала. Так? І чому так різко змінили в 12-му році буддизм? Я не є буддист, я не є. Я знаю, що не буде, але все-таки філософія. Я не релігійна, але дуже віруюча людина. Філософія всюди одна. Якщо ми беремо буддизм, християнство чи мусульманство, всі релігії, вони мають абсолютно ті ж цінності, і вони всі. Це просто різні дороги до Бога. Все дуже просто. І я, як і не є буддистом, так і не християнином, чи індуїстом, чи мусульманином. Я є віруюча людина, я вірю в Бога, Бог в мені, Бог зараз між нами, Бог повсюди. Кожен його сприймає по-різному, це як абсолют. Як великий будівельник, як конструктор, як природа, як все. Кожен собі може сприймати. Навіть ті, хто не вірять в Бога, вони вірять все одно в те, що існує якийсь порядок речей, існує космос. Просто ті, хто не можуть пояснити, вони не вірять. І все. От. Але якщо ми говоримо про дідуся,
Як казали, ну, я народився в Коломиї, там ми називаємо дзядзю або дзідзя. От, і насправді мій дзідзю дуже великий вплив мав на моє виховання. Я жив фактично перші 7 років в Коломиї, там до школи. Я жив в Коломиї з бабцею, з дідом, і я більше іншу історію розповім, якої нема в Вікіпедії, щоб ви зрозуміли, хто такий мій дідзя. Майдан, це було десь 15 лютого, і до мене дзвінок. Ну, ми всі пам'ятаємо, що 18 лютого сталася трагедія, коли вбивали. Почалися масові розстріли. Масові розстріли. І я на Майдані, ми в одній команді, Ігор Луценко, В'ятрович Володя, Ганя Гопко, ну і багато людей, Ігоря, пам'ятаєте, з Вербицьким, це перший, коли їх вивезли в ліс. От, і я в той момент, ну я досить, коли я вже якоюсь горю революцією, я себе відпускаю, я можу бути нарваний, хоча я на Майдані займався більше різними ідейними акціями, піаніно на Майдані. Піаніно досі по всьому світу. Так. Одна з них, до речі, навіть Спілберг, ми дали йому права, він в ці фрагменти з піаніном включив свій фільм зараз документальний про Майдан. Не, здається, National Geographic вийшов. Так ось, я на Майдані, і до мене дзвінок, і дзвонять, добрий день, це дзвонять до вас. Односельчани з села Сівка Калиська, ми вас запросуємо на 100-річчя у родин вашого дідзя Константина Михайліхи. Я так кажу, вибачте, кажу, 100 років. Ну, я, по-перше, чесно признаюся, я не пам'ятав, коли в мене дідзя у родину. Вони кажуть, 18 лютого дідзя у родину. Я кажу, а хто ще? Ну, я знав, що дідзю був, це була його перша парафія, він висвячений Йосипом Сліпим, і він в, ну, та посилання на статтю «Вісті Калощини», і там якраз історія про дідзя, як його історія, кажу, а хто пам'ятає, ну, реально, 100 років у родину, хто ще живий лишився, що ви святкуєте, ну, людини вже нема. А вони кажуть, ви знаєте, наші батьки нам постійно завжди розповідали про дідзя. От кажуть, от якщо би тут був Константин Михайліха, він би отак би тут зробив. І каже, це постійно в всіх сім'ях, от це було як російське є ім'я нарицательне таке. І постійно би хтось, ну, і каже, це була така велика людина, що він прийшов, це його були перші 10 років після закінчення Львівської богословської академії, він його, ну, молодих священників відправляли в села, і, але тоді було, за часів Шептицького, тоді був такий підхід, що священник це не була людина в рясі, яка там ходить, тільки святить, хрестить і в церкві літургії там, ну, молитви читає і сповідає. Це людина, яка після того, як провела в церкві обряди, знімала рясу і йшла в клуб, танцювала, тусувала, розповідала людям про які, тобто, це люди, які були дуже сильно інтегровані в світське життя. Зараз це називають соціальні брокери. І от поєднують, вирішують проблеми. От, вони реально були дуже завжди знані в селах, вони міняли життя сіл, і ідея була дуже сильна Шептицького, тобто інтегрувати не релігію, а цінності в суспільство, підняти тим самим взагалі рівень сіл, ну і ми пам'ятаємо, як тоді кооперації відбувались. Тобто села в той момент стали, ну, напевно,
в духовному розвитку піднімалися дуже швидко, і це була ідея саме церкви. Виходить, ви зараз робите те, що робив дідусь, тільки в іншій ролі. Ну, я не знаю, то ми залишимо за кадром. Але що, що відбулося? І вони мені дзвонять і кажуть, і ми хочемо вас, ми постійно в церкві проводимо літургію в честь діда родин святково. Ми хочемо вас на 100 років запросити. І ми, ну, і я, звичайно, для мене тут Майдан, я, звичайно, сказав, я однозначно приїду. Я друзям сказав, все, я тільки туди і назад. І я їду туди, дійсно, на Сівці Калузькій, на місці дідуся церкви, побудували найбільшу на Івано-Франківщині в селах. Вони своїми силами побудували величезну просто махіну церкву. От є стара, де дідусь правив, ще дерев'яно вони залишили, це як музей, там можна прийти. А правлять ті нові, вона на місці, де жив дідусь. І ми провели просто два незабутні, вся родина дні там. Ну, в мене був шок, але виявилося ще інакше. Це було 18 лютого, я не дивився Фейсбук, не знав, що відбувається в паралельному світі. А на Майдані в цей час вбивали людей. Я 100% переконаний, ну, якщо ми говоримо про Бога, що нічого випадкового в цьому світі немає. Тобто, якби я був на Майдані, можливо, я би зараз з вами тут не сидів, не говорив. І ну, дідусь покликав мене на свої родини, і я вважаю, що це, напевно, був сигнал, що я маю дуже цінувати життя і ще багато зробити тут корисних справ. Так мене дідусь вчив, що він не заставляв ніколи молитися. Але коли він помер, то в радянські часи вся Коломия фактично зупинила працю, роботу. Два дні ніхто не працював. Дзідзю він 15 років відсидів в таборах, бо він не хотів приймати православну віру, а тоді всіх священників в Сибір відправляли. Але бабця його мовила, і священникам Ватикан дозволив. Ну, вони вирішили, Ватикан вирішив, щоб священники не сиділи, щоб вони поверталися, і щоб греко-католики працювали в підпіллі. Тобто вони були православні, але греко-католицька церква була в підпіллі. Він хрестив дітей в хаті. Тобто і так вижила греко-католицька, ну, традиція. Тому за традиціями я греко-католик, але якщо ми візьмемо постулати в християнстві, що православні, що греко-католики, що протестанти, що індуїсти, ну, в буддизмі трошки інакше, ми не будемо зараз робити. Це буде, думаю, надовго. Ранком закінчимо завтра, але це дуже цікаві витоки, і якщо, ну, я такий дуже дотошний, в народі часто мене називають тошнотик, але я дуже глибинно люблю заглиблюватися, шукати причини. Я ніколи не дивлюсь по наслідкам. Я розумію, що то, що відбулось, є глибокі причини. І мене колись такий кагебіст навчив такий, він сказав, а ти щив всьому начало, і ти многое поймеш. От, до речі, згадав зразу про кагебіста. Тому про дзідзя. Дзідзя саме навчив мене не брати, а віддавати, і ти отримаєш набагато більше. Це перша істина, яку я виніс в спілкуванні з дзідзем. І дзідзю, я бачив, що це дзідзю ніколи не бив байдики, він завжди використовував час по максимуму. Чи він в саду працював, чи він з колегою грав в шахи, чи він проводив службу Божу, чи він сидів в роздумах, але я все це,
я це відчував, що це дуже глибока праця. І то, що ми вважаємо роботою, не факт, що це робота. Тобто ми підмінюємо поняття багато в чому. Суєта-сует. Якщо ми вернемося до соцмереж, я не надто активний. Я час від часу дам пост якийсь, коли мені захочеться, ну, в якомусь. Але якщо нон-стоп, просто бездумно, що ще раз, якщо ми повернемося, що відбулося в часи ковід? Люди почали якось більше усвідомлювати життя. Вони почали якось осмислювати це життя. Тому що та гонка, куди ми неслися більше, більше, швидше, більше, вона не давала нам можливості зосередитися на тому, чому ми робимо. Уявіть собі, якщо ми в повсякденному світі з вами би зараз говорили, у вас телефон є для того, щоб там підглядати, от, а свій телефон я взагалі лишив. І я себе навчив, це ще від дідя, що коли я з вами говорю, при мені ніколи телефона не буде. Ви просто до мене не додзвонитесь. Я не дам відповіді миттєво на ваш запит. Тобто я можу, коли я закінчив одну справу, я починаю другу. І я в цей момент зосереджений на тому, що роблю. Я ніколи не сижу і так гортаю, або я ніколи з вами не буду говорити, в цей момент я там ще буду щось піднімати. Я просто жив веру, коли були тільки телефони на дроті. Ти пішов з хати. Було таке, що треба було їхати кудись дзвонити, якщо ти в село, треба виїхати. Так, треба було кудись поїхати подзвонити, але ти з дому вийшов, або хтось тобі потрібен, ти йому подзвонив, довгі гудки, ну, не проблема, не було ще автовідповідачів. Поставив, та ну які... Ще я мав карточку від таксомату. Які проблеми? Пішов собі, коли треба, подзвонив. Але коли ти не застав людини, ти це спокійно сприймав. А коли ти зараз дзвониш, людина не підніме трубку і не віддзвонить тобі, тебе трагедія, образа, як так тебе зігнорили, знехтували. І відповідно в людей це ілюзія відповідальності. Тобто ти, це такі пожирачі, це не вегани. Вони всі тебе експлуатують, бо вони всі дзвонять і хочуть образитися, і тебе появляється така, ти мусиш відповісти, ти мусиш тому добре зробити, тому, але ти не розумієш, що ти в цей світ прийшов один і підеш один, і відповідати ти будеш перед Богом, перед собою, бо Бог в тобі. І от це ключове, що маю, оцей внутрішній оцей голос, це головне, до чого треба прислухатись. Він дуже правдивий. Як ти не можеш вечором заснути, тебе щось, як кажуть, сумління мучить, совість російською. Тебе мучить сумління, все, встань, подумай, що собі запиши, на другий день подзвони, кого ти образив, зроби щось, що ти не доробив, вернись на то місце, де ти не кинув бідному ту копійку. Ви там написали мені, і я перше, що думаю, та Боже, ну часу, такі гонки, все. От. Вечором лягаю спати, думаю, слухай, ну чувак хоче поговорити, щось цей. І все, я зразу сів, написав, окей, там поговоримо. Тобто, ну якщо б мій голос сказав, що ні, я нічого не винен, що про мене подумають? Абсолютно, абсолютно байдуже, тому що це моє життя. І я вирішую, як ним жити. Я рівно стільки віддаю, скільки я вважаю за потрібне. От. А вважаю, а мене дідусь навчив віддавати себе повністю, не жлобитись, навчитися віддавати себе. І тоді до тебе будуть
липнути гроші, інакше не скажу, ніде не дінешся. Тобто вони будуть приходити, ти їх знову будеш віддавати, вони тобі будуть повертатись і повертатись. І ти будеш просто іти по життю з шаленим кайфом, з шаленим щастям, з радістю. Тебе не буде стресів, ти будеш постійно щасливий. І мені здається, ми прийшли сюди просто на таке жорстке випробування. Нас сюди присилають в матеріальний світ, ми маємо навчитися в ньому, ми не можемо вийти тут в духовний вимір. Ми можемо це зробити, я був в ньому, в Індії, але в якийсь момент, достатньо марихуани покурити, ти вже там. І ти виходиш туди, і ти думаєш, Боже, який кайф. І в мене теж прийшов внутрішній голос в Індії. Я би там лишився, тому що таким щасливим я ніколи не був. Ми сюди не прийшли, щоб бути щасливими. Це десь в іншому вимірі ми маємо бути. От. Але ми сюди прийшли, де маса спокус. Просто вони всюди. Комфортне життя, ті ж подорожі, це маса речей. І оцей баланс шукати, мені здається, нас сюди прислали, чи ми витримаємо ті спокуси. Коли я в Індії в один момент, мене каже, чувак, що ти робиш? В тебе діти, сім'я, ти на все забив, просто вже. Так, ти тут кайфуєш, але в світі маса людей, і тебе чомусь сюди прислали, що в цьому світі якийсь слід залишити. Просто залишити слід. Щоб якось світ змінити на краще. От, і якщо ти, це індійська філософія, я точно вірю, якщо ти його не залишив, тебе будуть сюди присилати, поки ти тут цей. Цей світ не для щастя. Цей світ по всім релігіям для страждань. Чи через всі, через буддизм, через... Це вивільнення. Вивільнення йде спочатку, треба зрозуміти, від чого страждання. Тоді ти тут стаєш щасливим зовсім через інше, через якусь пожертву, через те, що ти віддав, і тоді це оце правильне щастя. Тоді ти розумієш, що класно, ти віддаєш, воно приходить, віддаєш, приходить, віддаєш, приходить. І ти живеш для навколишнього світу, але ти не живеш, очікуючи навзаєм, що тебе не обдурять. От я тобі дам, або я тобі довірив, от тут лежить, я не ховаю від тебе. Ти вкрав, вкрав то вкрав, все. Це твоє життя, там будеш відповідати. Це твої проблеми, це твоя карма буде відпрацьовувати. Тому, якщо ми говоримо про глибинні речі, якщо ми говоримо про те, щоб жити і в цьому світі, в соціумі, це, я бачу тільки одне, наше звільнення і наше щастя через віддавати. Я не бачив щасливих заробітчан, не бачив ні одного, для яких ціль – заробити гроші, щоб бути щасливим. Немає таких. Я бачив щасливих бізнесменів, які несуть місію і яким гроші приходять як ресурс. І чим більше вони мають, тим більше вони несуть цю місію, місіонери. І всі відомі, чи це Стів Джобс, чи Ілон Маск, чи вони мали якусь місію. Для них гроші це був виключно... Проміжний етап. Навіть не проміжний, це інструмент, ресурс для розвитку. Це отак от. Може, кілька разів сказати, буде ранкова філософія на Львів Медіа. Якщо вам підходить, підписуйтесь, коментуйте, ми будемо частіше таке робити.